він прямо це не скаже, що так. Так, вітання, друзі. Тільки що пройшла акція правого сектора на Театральній площі, де зібралися схоже представники каналу Мураєва і їх намагалися правий сектор закрити. Бачите, тут така знімальна ціла студія. Та ладно, та вернули прапори, бачимо, збирають сцену, була невеличка суточка, не міг знімати. Зараз нібито все вже минуло, сцену збирають, і канал Мураєва, мабуть, їде вже із Сум. Нещодавно просто бачив автобус з тим каналом, то, мабуть, це якраз ця ситуація. Ну, зараз буду слідувати за слідом за правим сектором. Вони пішли далі. Треба їх доганяти. Слава Україні!